7.15 в ефірі «Факти». Коротко про головне. Доброго ранку. За минулу добу двоє наших військових загинули, 11 поранено. Ситуація у зоні АТО залишається напруженою, але контрольованою українськими захисниками. Бойовики атакували 71 раз, найбільше на Приморському напрямку. З реактивних систем залпового вогню пройшлися по Чермалику з гранатометів та стрілецької зброї. Гатили у районі Широкиного, Водяного, Гнутового, Талаківки та Мар'їнки. На Донецькому особливо гаряче в передмісті Авдіївки. З мінометів ворог бив по Троїцькому, Зайцевому та Луганському. Напружена ситуація в Новоолександрівці, Трьохізбинці та Попасні, що на Луганському напрямку. Сімферопольський райсуд Криму почав слухати справу колишнього голови Бахчисарайського району Ільмі Умарова. Його звинувачують у закликах до порушення територіальної цілісності Росії. Окупанти стверджують, Умаров торік у березні, перебуваючи на території України, дав інтерв'ю кримсько-татарському телеканалу, у якому заявив про необхідність посилення антиросійських санкцій і повернення Криму Україні. Адвокат Ільмі Умарова прямо заявив, на виправдальний вирок не сподіваються. Екс-голові Бахчисарайського району загрожує до 5 років позбавлення волі. Росія хоче повністю витіснити ОБСЄ із окупованого Донбасу. Про це під час зустрічі з главою місії міністром закордонних справ Австрії Себастьяном Курцем заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, проросійські бойовики постійно перешкоджають роботі спостерігачів ОБСЄ, залякуючи тих. Глава держави впевнений у необхідності підвищити безпеку персоналу місії. Він також висловив сподівання, що у разі брутального порушення Росією зобов'язань у рамках ОБСЄ Австрія сприятиме посиленню економічних та секторальних санкцій Євросоюзу проти Росії. Вугілля з території ОРДЛО окупанти намагаються продавати Туреччині та Іспанії за півціни. Про це розповіли в компанії ДТЕК «Енерго». За словами виконувача обов'язків генерального директора компанії, кораблі, що везуть по 15-20 тисяч тонн, вже в дорозі, вийшли із російського Ростова. У документах пишуть вугілля російське. Нагадаю, на початку року після блокади товарів з окупованих територій бойовики фактично націоналізували шахти. Оголосили, що тепер продаватимуть вугілля Росії. Щоправда, там його купувати відмовилися. Сьогодні в Британії позачергові парламентські вибори. Прем'єрка Тереза Мей оголосила про них у квітні. Пояснила, країна, яка вирішила вийти з ЄС, потребує стабільності та сильного керівництва. Основні претенденти на 650 місць у нижній палаті британського парламенту – консерватори, лейбористи та ліберал-демократи. Очікують, що головна боротьба розгорнеться між консерваторами Терези Мей та опозиційними лейбористами. Обидві партії підтримують вихід країни з ЄС, тільки консерватори Мей за повний вихід із єдиного ринку європейської спільноти, лейбористи – за те, щоб на ринку залишитися. Опитування, проведені напередодні голосування, свідчать, консерватори можуть втратити нинішню більшість у палаті представників. Сьогодні колишній директор ФБР Джеймс Комі свідчитиме перед Сенатським комітетом із розвідки, розповідатиме про намагання Трампа вплинути на розслідування зв'язків його команди із Росією. Напередодні Комі оприлюднив письмову заяву, який повідомив, президент США таки переконував його припинити розслідування і закликав до лояльності. Розмова відбулася в овальному комітеті в лютому. Нагадаю, Трамп звільнив Комі з посади директора ФБР, пояснивши це спершу рекомендаціями Міністерства юстиції, а потім незадовільною роботою Комі. У Німеччині розробили розумну сорочку. Попереду потаємні кишені. В них можна покласти гаманець, окуляри, телефон. Все це буде непомітним. Окрема кишеня зі спеціального матеріалу захистить паспорт і банківські картки від злодіїв, які крадуть дані з допомогою шпигунських радіопристроїв. Сенсори, вшиті ззаду, стежитимуть за вашою поставою. Передбачена також камера, здатна задокументувати весь ваш день. Сорочка із термоматеріалу, її можна прати і прасувати. Орієнтовна ціна – 380 доларів. Історія проти пропаганди, кому насправді належить Крим і чому Кремль так старанно приховує минуле півострова, дізналися журналісти програми «Ранок» у Великому місті. Буде цікаво, не пропустіть. Ну і наступні факти, нагадаю, вже о 7.45. До зустрічі.